Дорогі друзі, що саме головне на війні? Бойовий дух. Хто саме головний на війні? В тому числі артилерія. Що сьогодні потребує боги війни? Від чого вони страждають? Від контузії в тому числі. Тому що прилітає, тому що вибухи. Оце є дуже круті, активні захисники вух артилерії, наушники. На ринки України їх продають 2400, 2700. Ми їх купили по 1900. Бо ми піклуємося за ефективність використання кожної гривні. Ми їх перевірили. Вони дуже високої якості. І це перша 1060, якщо бути точним, яка сьогодні вручається в 36-й бригаді морської піхоти артилерійському дивізіону. Я дуже щасливий, що ми можемо сьогодні робити такий подарунок. Петро Олексійович, я вам вчергове дуже вдячний і знову пишаюся командою і тим глибоким розумінням, яке вона має в потребах Збройних сил. Тому що дрібниць не буває. Війна – це не тільки великі вогневі засоби, ракети, танки, артилерія. Це і от такі дрібниці. Ще раз дуже вдячний і продовжуємо нашу боротьбу і співпрацю. А ми дякуємо нашій артилерії, бо без вас нічого не буде. І це те, на що моляться всі воїни Збройних сил і всі українці. Так тримати, Валерій.